Така халепа, бачите, зараз все-таки міняється клімат, і на Волині також можуть траплятися ось такі тропічні, можна навіть сказати, зливові дощі, і внаслідок якої чуть ледь не загинула людина. Так, і тим часом в Луцьку студенти знову вимагають половину вартості проїзду. У Луцьку так просять зменшити вартість проїзду для студентів у два рази від загальної вартості проїзду. Про це інформує видання Волинь.ua. Відповідну петицію зареєстрував Сніжко Віталій 23 травня. У тексті лучанин наголошує, що згідно закону України, постанови КМУ номер 541 від 99 року та положення про пільговий проїзд студентів в громадському транспорті передбачена пільга в розмірі половини вартості проїзду. До кінця збору підписів з дня реєстрації залишилось 13 днів. Нагадаємо, 23 травня на позачерговому засіданні виконавчого комітету Луцької міської ради у автобусних маршрутах Луцька підвищили вартість проїзду до 6 гривень, а школярам до 3 гривень. Ну, як бачите, намагаються відстояти своє право на 3 гривні не тільки школярі, але й студенти нашого міста. Нагадаємо, вони вже намагалися також добитися пільгового проїзду в половину вартості. Але, на жаль, це нічим для них не закінчилося успішним. Так, тим часом, що ще трапилося? Так. Протягом останнього часу, так, небезпечний для життя та здоров'я в місті на Волині скаржаться на дитмайданчик. Про це пише Волинь.ua, зокрема, волиняни скаржаться на небезпечний майданчик у Ківерцівському парку. Про це пише Вікторія Горкавчук в соцмережі Facebook. Хочу привернути увагу жителів міста та його керівництва до стану безпеки дитячого майданчика, що знаходиться у міському парку. Майданчик не тільки недоглянутий і несучасний, а й небезпечний для здоров'я наших дітей. В чому ми, на жаль, сьогодні переконалися. Можливо, хтось знає, куди можна звернутися з офіційною заявою чи скаргою. Напишіть, будь ласка, не будьте байдужими. Це наші діти, наше місто, йдеться в дописі. Також є фото того, як виглядає ось цей дитячий майданчик. Нагадаю, в центрі Ківерець люди скаржаться на те, що є в цьому місті такий небезпечний дитячий майданчик. Так, що ще трапилося протягом останнього часу, зараз я вам спробую розповісти. На Волині викрили незаконну АЗС. Про це написав сайт «Під прицілом». На Волині співробітники податкової міліції викрили та припинили діяльність нелегальної автозаправки. Про це пише Вісник із посиланням на прес-службу Головного управління ДФС України у Волинській області. В рамках операції «Акциз-2019» оперативні співробітники податкової міліції Волині викрили та припинили діяльність нелегальної автозаправної станції. Пальне сумнівного походження реалізовували в СМТ «Голоби». З метою ухилення від сплати обов'язкових платежів до бюджету ця АЗС діяла без відповідних дозвільних документів та з порушенням порядку реалізації підакцизних товарів. Правоохоронцями виявлено та вилучено 6300 літрів дизельного пального орієнтовною вартістю близько 200 тисяч гривень. І крім того, описано та вилучено автозаправний комплекс. Стосовно правопорушника буде складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною 1 статті 164 Кодексу України про адмінправопорушення. І там озеро, такий заголовок з'явився на сайті Волинських новин, і про це пише депутат про вулицю на Карпенка-Карого. Під час великих дощів на вулиці Карпенка-Карого, обласного центру Волині, відбувається велике затоплення, через яке автомобілі інколи не можуть проїхати. Відтак, Луцьк спецкомунтрансу рекомендували постійно моніторити ситуацію. Про це йшлося 24 травня під час засідання постійної комісії міської ради з питань генерального планування, будівництва, архітектури та благоустрою, житлово-комунального господарства, екології, транспорту та енергозбереження. І так, на розгляд комісії було винесено питання про незадовільне функціонування зливової каналізації на вулиці Карпенка-Карого під залізничним мостом на вулиці Дубнівській. Ну, там неодноразово ми були свідками про те, що там не просто не можуть проїхати автомобілі, там вже не вперше, ну, навіть тонули ці автомобілі, адже саме там дійсно такі навіть до метра, а можливо і більше води, коли злива. І я їхав днями, але там
озеро, дощ був вночі, а я їхав о 10 ранку, зазначив голова комісії Андрій Козюра. Як розповів директор Луцьспецкомунтрансу, на балансі у підприємства знаходиться вся зливова каналізація міста. Якщо каналізація не забивається листям чи сміттям, то вона справляється. Але якщо в місті йдуть великі дощі, то зливова каналізація не справляється, а також з такою великою кількістю опадів, адже вона не передбачена на це. Ми вирішуємо це питання встановленням додаткових зливових рішиток на вулиці Дубнівській. Вулиці Карпенка-Карова знаходиться на 4 метри нижче, як вулиця Дубнівська, тож вода збігає зверху. Також багато з заводу стікає з автомобільного. Ми проводили там інспекцію. Крім того, вода збігає в ту точку з-під мосту на вулиці Рівненській та вулиці Зв'язківців, зазначив посадовець. І таким чином комісія рекомендувала підприємству моніторити ситуацію, зважаючи на пропускну здатність каналізації, зокрема, прочистити всі зливові решітки. І вони не зароблять. У Луцьку хочуть 2 гривні за проїзд дитини в маршрутках, інформує інформагентство «Конкурент». У Луцьку просять переглянути рішення виконкому щодо підвищення вартості проїзду у міських маршрутках. Зокрема, хочуть зменшення вартості квитка для дітей. Відповідно, петицію зареєструвала 23 травня Оксана Клемюк. Проїзд для дітей не може вартувати 3 гривні, діти не заробляють гроші та не отримують ніякі доходи, а їхні батьки сплачують податки у міську казну. Чому дорослі люди, які мають немалі зарплати, мають право їздити безкоштовно, аргументувала вона. Жінка просить знайти шляхи врегулювання цього питання з перевізниками і залишити для дітей шкільного віку попередню вартість квитка 2 гривні. Аби петицію розглянули органи місцевої влади, вона повинна набрати не менш ніж 300 голосів. До завершення голосування залишилося 13 днів, станом на 11.30 24 травня за проголосувало 83 людини. І нагадаємо, рішення про здорожчання проїзду виконком ухвалив у четвер 23 травня. Дорослим доведеться платити 6 гривень, а школярам 3 гривні. Що ж, бачу, закінчується наш ефірний час. Зараз ще я вам встигну хіба що розповісти про погоду, що нам обіцяють синоптики на завтра, на суботу 25 травня. Отже, весь день в Луцьку буде хмарним, вранці очікується сильний дощ, після обіду дощ із грозою і ближче до вечора дрібний дощ. Ось така, як бачимо, погода. І що ж до температурного режиму, отже, вночі буде 14-16 з позначкою плюс, а в день від 17 до 20 з позначкою також плюс. Ну і, як ви вже чули, синоптики обіцяють зранку сильний дощ, в день грозу і ввечері також йтиме невеликий дрібний дощ. Ось така погода нас очікує завтра, 25 травня, нагадаю нашим глядачам. Що ж, також хочу нагадати, що протягом оцих 6 годин ви були разом з нами, з громадським інтерактивним телебаченням. Дякую всім, хто був разом з нами. Дякую також, що дивилися. Також хочу закликати приєднуватися до нашого ефіру. Якщо у вас є якась важлива, цікава інформація, це громадське інтерактивне. Ми працюємо постійно в прямому ефірі. І будь-хто з вас має можливість долучитися до нашого ефіру і повідомити ту чи іншу важливу інформацію. Можливо, у вас є якісь пропозиції, скарги стосовно роботи нашої влади. Також не соромтеся, давайте будемо робити ті чи інші теми і проблеми публічними, адже ми саме для того створені. Це, нагадаю, громадська інтерактивна незалежна громадська платформа. Що ж, я, Віктор Калитка, з вами прощаюся. Бажаю вам гарного, так би мовити, весняного завтрашнього дня. І до зустрічі вже завтра о 16.30. Чекатиму вас. У нас будуть нові теми, нові гості. Тож також чекаю, гадаю, що буде цікаво. Телефонуйте і дивіться нас вже завтра. Хай щастить!
Thank you.